Поля Донеччини розміновують працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Нині виявляють міни в селищі Святогорівка, що в Покровському районі. Працюють за заявками, використовують машину механізованого розмінування. Про роботу рятувальників дивіться в сюжеті. На глибину до 30 сантиметрів ми робимо розмінування місцевості, також полів, обстеження ВНП. Рятувальники показують, як проводять розмінування полів на Донеччині за допомогою машини JCS-200. Таких в області використовуються дві, розповів начальник відділення механізованого розмінування Сергій Клепцов. Зараз піротехнічним відділенням аварійного рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України у Донецькій області проводиться розмінювання полів сільськогосподарського призначення. Машина призначена для виявлення протипіхотних, протитанкових мін та інших вибухонебезпечних предметів, додає Клепцов. За день машина може обробити приблизно до гектара полів, до 10 тисяч метрів квадратних. Була детонація протитанкової міни ТМ-62М, і після цього машина далі працює, після ремонту. Сергій додає, при виявленні вибухонебезпечного предмету слід не брати його до рук, відійти на безпечну відстань та зателефонувати за номером 101 або 102. Данило Чернищенко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.